Найбільший, наймолодший і найбільш захаращений парк у Тернополі. Так можна було характеризувати парк Загребелля ще минулого року. А вже сьогодні 5 гектарів його території отримало нове дихання. Зникли хащі, натомість з'явилися пішохідні та велосипедні зони і лавочки для відпочинку. Вхід у парк обрамлює дерев'яна пергола. Це була територія, яка десятками років була захаращена, ніким не використовувалась. Тут поки 3 місяці вивозили звідси всі ті рослини, всі ті хащі, які були тут, тобто потрапив тільки 3 місяці на те, щоб зробити очищення. Це територія, яка має чудові дерева, які не мають жоден інший парк в Тернополі. Так? І реально вона зовсім отримала зовсім інший вигляд. І разом з нею змінилося обличчя всьому селу Дружба, тому що сьогодні філософія того, що місця відпочинку повинні бути не лише в центральній частині міста, а в кожному районі Тернополя. Тут великий об'єм ручної праці, тут механізмами нічого не зробиш, а тут дерева, все, тут треба все було вручну робити. Складний ландшафт. Складний ландшафт, маленькі об'єми, от тут ще стережка, бачите, тут нічого не проїде. А останній тиждень то ми таки добре попрацювали, щоб це все очистити. Тут були хащі такі, що вовки могли завести. Ми то мусили все розчистити. На урочисте відкриття парку здоров'я зібралися жителі із сусідніх будинків. Зізнаються, вже відпочивають тут із задоволенням. Ну та гарно, доріжечки, все, качельки зробили для дітей. Трошки їх замало, би більше. Ви вже були на качельках? Так. Були. Так. Трошки гуляємо час від часу, бо ми тут на Дружбі недалеко проживаємо. Ми так тут час від часу приходимо сюди відпочивати. Ну, то як зробили дитячу площадку, то вже з дітками будемо часто сюди приходити. Дітям свіже повітря, це дуже корисно. У наступних етапах розбудови парку планують зробити ще один дитячий майданчик та встановити освітлення. А за кілька тижнів, обіцяють у мерії, там вже з'явиться спортивний майданчик із тренажерами просто неба.